Доброго дня. На годиннику 13:00. Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. За добу на Хмельниччині зафіксовано один новий випадок коронавірусної інфекції. Станом на 9:30 27 квітня в області 73 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 18 одужало, 5 – летальних випадків. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 72 випадків на COVID-19. В Україні за останню добу виявлено 392 нових випадків COVID-19. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9:30 27 квітня в Україні 9009 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 220 – летальних, 864 пацієнта одужали. Усього в Україні досліджено 93 519 зразків на нову коронавірусну інфекцію методом ПЛР. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб узабезпечити себе від інфікування. Ми продовжуємо інформаційний випуск. У День пам'яті Чорнобильської трагедії 26 квітня в Хмельницькому через карантин не влаштовували мітинг, реквієм та покладання квітів. Їх до пам'ятника героїв Чорнобиля хмельничани приносили протягом дня, аби не створювати скупчення. Голова Хмельницької міської організації Всеукраїнської ГО «Союз Чорнобиль України» Володимир Лук'янчук каже, до Дня пам'яті Чорнобильської трагедії 80 хмельничан, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, отримали матеріальну допомогу і продуктові набори. За його словами, гроші на допомогу виділили з міського бюджету. Ну, повідомлено тільки 5 травня, а аварія трапилась 26 квітня. Я про аварію знав 28 квітня, коли до нас в область вже почали приїжджати люди з Києва і розповідати, що в Києві паніка. Люди виїжджають любим видом транспорту, яким таки можна, з Києва. В той час поширювати будь-яку інформацію особливо заборонено. Радянський Союз тоді скривав, якби не західні країни, то, мабуть, ми і не знали би і тоді, на той момент, так? Тому що нам заборонялося, нам нічого не розповідав. Нам заборонялося, вони давали розписки для того, щоб не розповідати про цю трагедію, так? Категорично заборонялося, це слідкувала служба, опять же, Комітету державної безпеки КГБ. Володимир Лук'янчук написав три книги, присвячені трагедії. «Чорнобильці Хмельницького», «Медики Чорнобиля Хмельниччини», «Люди Полевої долини». Перша книга була опублікована у 2011 році. Я років 10 тому лежав на лікуванні в госпіталі ветерани війни і хотів прочитати щось про чорнобильців. Коли я підійшов в бібліотеку, на жаль, там жодної книжки про чорнобильців не було. Додає, у книгах зображені спогади цієї трагедії. Одного разу ми встали зранку, а біля нашого намету росло дерево. Ми встали, а всі листочки, ніби хтось позривав, вони лежали біля нашого намету. Ми зрозуміли, що тут, звичайно, страждаємо не тільки ми. Цивільні знаходяться ще в інших умовах, згадує Володимир Лук'янчук. Коли трапилася аварія, жодному цивільній людині ніхто нічого не дав, ніякого ні респіратора, ні спецодягу, ні одежі взагалі. Колега Володимира Валерій Сімко події 30-річної давнини описує одним висловом. Це як завжди і всі часи. Було там таке, вислів такий був. Кому війна, кому мать рідна. Оце там теж в той час був присутній такий вислів. Андрій Гуменний, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. На сьогоднішній день в місті Хмельницькому проживає більше як 1600 ліквідаторів. В області нараховується близько 8000 ліквідаторів і травмованих. Про це Суспільному розповів голова Хмельницької міської організації Всеукраїнської ГО «Союз Чорнобиль України» Володимир Лук'янчук.
У ботанічному саду Хну деякі з видів рослин розцвіли раніше, ніж зазвичай. Територія повністю не закрита, оскільки працюють деякі відділи університету, розповідає доцент кафедри екології і керівниця ботанічного саду Хну Людмила Казімірова. Як працює ботанічний сад в умовах карантину, дізнавався Андрій Гуменний. Ботанічний сад Хмельницького національного університету є об'єктом природозахідного фонду області. Налічує 1,5 тисячі назв рослин, понад 30 тисяч екземплярів. Під час карантину Хмельницький національний університет працює з 9 до 15 години. Лише ці відділи, які не можуть прийти на дистанційну роботу, розповідає доцент кафедри екології і керівниця ботанічного саду Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Під час карантину роботи адміністративно-господарської частини садівників не припинилися і тривають систематично і постійно. Коли закривається територія університету, служба охорони і служба національної поліції, яка в нас тут є частими гостями, просять людей покинути територію ботанічного саду. Хмельничанка Маргарита живе поблизу ботанічного саду і декілька разів на день може погуляти його вулицями, розповідає жінка. Ми тут часто гуляємо, можна і два, і три рази на день, тому що ми живемо тут рядом на Інститутській. Ми в масках, ми не нарушаємо закону, ходимо, гуляємо спокійно з дітьми. А що ж нам робити? Дихати треба повітрям. У ботанічному саду є рослини різних культур. І є ділянки, яким притаманний деякий символізм, каже Людмила Казімірова. Є чотири типи японських саду. Це і плин часу, і символічний сад, і країна знань, країна Японія. Є ділянки, які пов'язані з сучасною історією, новітньою історією України. Це сад єдності з картою України і певними символічними елементами. Є сад слави, присвячений загиблим як Небесної сотні, так і в збройному конфлікті, в війні на Сході. 101 рослина ботанічного саду занесена до Червоної книги. З червоних книг і списків міжнародної, національної і регіональної охорони. Це і деревні рослини, і трав'яні рослини в тому числі. У період карантину, коли відвідування заборонено, усі бажаючі можуть приглянути цвітіння квітів на сторінці ботанічного саду, інстаграмі або на Фейсбук. З кінця березня ботанічний сад перетворюється у сад безперервного цвітіння, коли кожного тижня, а то й кожного дня з'являється цвітіння нової рослини. Чому ми завжди тішимося? Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 17:00.